Доброго дня всім. 14:15 ми розпочинаємо депутатську приймальню. Програму, в якій ви, шановні кияни, можете зазирнути в очі очільникам нашого міста. Мене звуть Слава Соломка, і ми починаємо. І сьогодні ми поговоримо, щоправда, зробимо це не в студії, а зробимо це за допомогою скайп-зв'язку з Ярославом Діденком, депутатом Київської ради, представником фракції «Солідарність», заступником голови постійної комісії з питань власності. Ярославе, доброго вам дня. Доброго дня, студія. Як чутно? Чудово. Чудово. Ярославе, одразу перше питання в мене до вас. Київрада, буквально з'явилася ця свіжа новина, Київрада проголосувала за протест проти відкриття ринку землі. 74 депутати підтримали рішення звернутися до парламенту щодо припинення всіх спроб розпочати продаж землі. Можете пояснити, будь ласка, в чому зміст цього рішення, в чому зміст цього звернення? Воно щось може зупинити? Ну, як ви знаєте, практика у нас всі місцеві ради, вони... Більшість з місцевих рад України звернулись до парламенту, висловлюючи свої події, своє відношення до проєкту закону, який розглядає Верховна Рада. Воно не є таким ультимативним, наше рішення, як ви сказали. Да? Тобто прозвучало декілька реплік, декілька пропозицій. Ми проти продажу землі іноземцям. 100% земля не може потрапити до рук іноземних держав, іноземних представників громадян інших держав. Я не був би таким ультимативним щодо продажу українцями української землі до Державного земельного банку, який контролював би цей ринок. Ви знаєте, що дійсно ці 2 метри цього чорного золота української нашої землі, вони є такими плодючими, тому що вони просто пропитані кров'ю. Ви знаєте, скільки було війн на нашій території сучасної України. Тому ми фактично продаємо частину своєї незалежності. Це моя позиція. Я висловився від цієї родини Діденко, що якщо питання формулюється, чи ви за продаж землі, чи проти, то я відповів за всіх своїх, що ми проти продажу української землі. І відповідно я голосував. Угу. За таке звернення до депутатів Верховної Ради. Але скажіть, чому депутати Київради звертаються до Верховної Ради з приводу ринку сільськогосподарської землі, якщо в Києві, от, на території міста Києва, скільки от безпосередньо гектарів сільськогосподарських земель? Ну, яке відношення Київ має до сільськогосподарської землі? Ну, історично ж у нас розташовано там нескінчений перелік академій сільськогосподарських, університетів, біологічних факультетів. Ну, це і так до далі, Міністерства освіти має відношення. Які адміністративно і керують. А як вони керують, ви ж знаєте, що всі ці землі, вони, давайте відверто, за хабарі, за відкати попередані цим хімічним, агрохімічним комплексом олігархічного плану, які фактично зараз вижимають останнє із цього, ну, величезного надбання української землі. Так, тому дуже цікаво. Ну, згадувалось все, там були і жарти, згадувалася і переписка Енгельса з Каутським, і категорії землі в працях Маркса. Ну, це було жартами, але фактично я думаю, що все ж таки в тому вигляді, яка зараз існує проєкт цього закону, приймати його нечесно. Тобто він має бути допрацьований, дійсно має бути створений банк, державний земельний банк, який би і проводив ці роботи для запобігання потрапляння в руки іноземців української землі. Ярославе, ви вважаєте, що механізм зі створенням Державного земельного банку був би найбільш ефективним? Я правильно розумію? Так. Це єдиний вихід. Тобто, щоб Державний земельний банк фактично був посередником в усіх земельних операціях. Але дивіться, чи не буде отаке втручання держави фактично за участю Державного земельного банку додавати сюди в ринок землі елемент корупції? Тому що там, де держава, ми знаємо, там корупція. Ну, розумієте, я не є прибічником фрітрейдерства або протекціонізму.
механізму державного. Я думаю, що все ж таки держава, вона має виконувати функцію такого регулятора цих відносин на ринку землі. І без держави ми просто відчуємо більше шкоди буде українській землі, аніж в ситуації, коли вона не прийматиме участь і віддасться ліберально на біржі, да, якісь там торгівельні площадки. Я думаю, що все це має відбуватися під наглядом державних органів. Угу. Добре, давайте перейдемо від земельної теми, такої загальнодержавної, до все-таки наших місцевих київських. От, наприклад, Печерськ, метро Арсенальна, завод «Арсенал». У заводу «Арсенал» на даний момент 20 корпусів. Один з цих корпусів – це відомий Київ Фудмаркет, там який створено, там де свій прес-марафон проводив президент Володимир Зеленський. Є ще 19 корпусів. Яка доля очікує на ці корпуси? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що я корінний печерянин, тому для мене фактично завод «Арсенал» є легендарним і багато моїх мій прадід працював там головним інженером, і фактично так історично склалося, що це підприємство, воно було градообразуючим. І багато родин, моїх сусідів, теж їхніх родичів працювало на заводі «Арсенал». Зараз, ви знаєте, всередині 2000-х завод пройшов процедуру банкрутства, чи точніше санації, оздоровлення фінансове, і втратив більшість з перелічених вами корпусів. Зараз, ви знаєте, я за уші витягував ситуацію з стадіоном заводу «Арсенал», який мав бути забудований, і вже нашими попередниками передбачається забудова цілого кварталу житлового на території стадіону. Це тобто, 5 гектар. Так буде будуватися цей житловий квартал чи не буде? Ні. Не буде. Цей квартал не буде будуватися. Проведений інвестиційний корпус і власники одного з корпусів, який знаходиться над та відомий футбольний об'єднання, вони створюють там футбольну школу, і в цьому договорі чітко написано «без права капітального будівництва». Тобто ніяких паркінгів, ніяких житлових або офісних метрів на 5,5 гектарів стадіону не відбуватиметься. Це буде парк, це буде стадіон, це буде легкоатлетичний доріжки, це буде алея майже 2 кілометри, ви згадуєте, вона йде. І буде вільний транзит людей від Арсенальної до Кловського узвозу, станції метро Арсенальної. Щодо стосовно інших корпусів «Арсеналу», дивіться, більшість має вже приватну власність, вони вже перепродані. Коли я розмовляю з молоддю, вони для них складно уявити, чому така промислова зона знаходиться в центрі міста Києва. У Арсенальського стадіону і Арсенала адреса вулиця Московська або Грушевського. Тому я наполягав, коли зустрічався з цими інвесторами разом із київськими чиновниками, про те, що вони мають вкласти кошти, це ми про Арсенальну площу зараз кажемо, в відновлення оцих стін, корпусів заводу. Ви знаєте, ми маємо музей Арсеналу, і зараз, якщо ви були на Арсенальній площі, ви побачили, що фасади цехів «Арсеналу», вони почищені, реконструйовані і дуже гарно підсвічені. Тобто я не зустрів жодної людини, яка б сказала, що «Арсенальна площа» зараз не отримала друге життя. Дійсно, стіни з «Арсеналу» зажили. І я хотів, щоб був прибраний паркан, щоб ми могли вільно пересуватися заводом, як в Гамбурзі, знаєте, це теж промислове місто, і між всіми цими складами промисловими зроблені проходи, і це дуже, цікавий. Тобто Печерськ отримує нові зони, емоційно заряджені історією, традиційно. Ну, згадайте, 90-ті, 80-ті. Тобто площу перегороджав паркан, був магазин виробів заводу «Арсенал», і була прохідна офіційна, і зупинка 62-го, зараз 55-го автобусу. Зараз подивіться, яка стала ця площа. Інша сторона медалі. Ми маємо парковку, у нас нема де паркуватися, бо всі ці забудови, ви розумієте, вони притягують. Паркомісця відсутнє, але я є прибічником жорсткої платної парковки з зонуванням, щоб мешканці конкретного району мали свою картку і могли вільно пересуватися і паркуватися. А всі інші люди, які приїжджають працювати зранку і ввечері, їдуть з району, вони мають сплачувати немаленьку. Оці всі плітки, що багато парковок, ви знаєте, останній раз я був в Вені, знайти парковку в центрі міста неможливо, коли ти керуєш авто. І парковка на годину коштує 20 євро.
приватна. Мама, а якщо ти стаєш на міську, ти маєш всього 2 години. Після цього ти маєш поїхати, щоб звільнити місця. Тому проблем дуже багато, але я радію, що все ж таки Арсенал, він, мені здається, корпуси друге життя. Проблема є з 8-м номером по московській, оцей корпус, який зараз там перекладає мережі. Ну так, а скажіть мені, ось відновили стіни корпусів заводу Арсенал. Щоб вони красиво виглядають, все прекрасно. Що в цих корпусах? Ну, ми зараз... От відновили. То може краще, якщо там буде на місці цього щось будуватися, може треба було одразу зносити? Ні-ні, подивіться, завод «Арсенал» – це промислова забудова, тобто цільове призначення землі. Що там зараз всередині? Ні-ні, там житло неможливо будувати. Тобто ми можемо побачити на цих корпусах лише проекти з реконструкції. Ну, простими словами, реконструкція будівлі – це плюс один поверх. Це не може бути новою багатоповерховою забудівлею. Тому оці плітки, що там буде хмарочоси, це було на стадіоні. А зараз ви розумієте, що ми, ну, ці ділянки були закладені в «Укргазбанк». І зараз підписаний договір з «Укргазбанком», і стадіон, він не буде багатоповерховий, там зовсім забудований, бо там трибуни будуть відновлюватися для спорту і глядачів. Тому там лише є реконструкція. Єдиний об'єкт – це Кловський узвіз, ви бачили, але це не «Арсенал», це Генеральна прокуратура підписала інвест-договір, і так там буде 15-поверховий будинок. Ну, але все-таки дивіться, про оцей проект «Арсенал Парк», він називається, легендарний завод в центрі Києва, має перетворитися в зону розваг і екстриму. Його побудують між вулицями Грушевського і Кловським узвозом. Ось про це мені цікаво, хто це будує, оцей «Арсенал Парк»? Ну, дивіться, «Арсенал Парк» з'явилось лише тиждень тому, бо тиждень тому це було пропозицією. Да, просто я придумав, запропонував, це була нарада в Київській міській державній адміністрації. Я сказав, давайте якось не по-різному, там хтось стадіон заводу «Арсенал», хтось парк, давайте це «Арсенал Парк» називемо. Вони підтримали представник цього інвестора. Значить, інвестор... Що це за інвестор? Інвестор виступає компанія, ну це товариство, яке підписала з Київським, у нас є комунальне підприємство, Київська інвестиційна агенція. Фактично ця організація комунальна, вона адмініструвала збір оцих ось земельних ділянок, бо стадіон був поділений на декілька ділянок. Там була і комунальна ділянка, були 2 ділянки закладені в «Укргазбанку», які вдалося врятувати з аукціону. Вони йшли в Нацбанк. Ви пам'ятаєте, «Укргазбанк» оздоровлювався фінансово, так. І його залоги продавались через аукціон відкритий. І просто Нацбанк, ну, як він впливав, я не знаю, але аукціони не відбулись. Якщо б вони відбулись, ми б втратили ці ділянки. Ці ділянки залишились на балансі «Укргазбанку», і «Укргазбанк» підписав інвестиційний договір от такого об'єднання цих земель заради врятування цього цілісного 5,5 гектар «Арсенал Парку», стадіону «Арсенал». Так, а хто, коли, якщо цей проект буде втілено, хто зможе ним користуватися? Це буде якийсь елітний комплекс, до якого зможуть потрапляти, вибачте за таке порівняння, печерські мажори? Ну, мені печерські мажори. Ви маєте ну, на увазі, як, вибачте, на Печерській завжди жили багатші люди, ніж, наприклад, на Оболоні. Ну, я не знаю, вам відніше, я не знаю. Ну, я вас запрошу. Дивіться, дивіться, в чому правда. Там мій пост, якщо ви побачите в Фейсбуці, представник цієї організації, він інвестора, він підтримав всі. Тобто, що мене цікавило, це вільний доступ. Безплатний сир буває тільки в мишоловці, як кажуть, знаєте, і вони притягнули туди футбольну школу. Я поки що не можу назвати назву, скоро буде презентація. Це відома світова футбольна школа. Відома світового клубу. Вона дитяча футбольна школа. Вони сказали, що вони будуть займатися в там комерційний час. Вони називають це там з 2-ї години після уроків. Це для дітей. А зранку наші школи, які розташовані поруч, вони будуть мати безкоштовне заняття. Ми всі мешканці можемо займатися, але поле буде з штучним покриттям. Ви розумієте, тобто там буде охорона, але прохід на цей стадіон буде вільний, і ніхто не може, тобто це вільна зона користування.
спілкування. Я вписав туди дитячий майданчик. Ну і оцей ви назвали екстрім парк. Він якби лише Арсенал парк. Так, парк екстремальних розваг. А в ньому також буде зона, майданчик для екстремальних видів спорту. Угу. Поки що обсяг його оцих елементів не обговорюється, але я бачу вже рампи для скейтборду та роліків. Хто любить оці види спорту, вони зможуть знайти нормальне сучасне місце. Дитячий майданчик там буде, який вимагає, щоб він був побільше, бо не було дитячого майданчику. Буде спортивний воркаут розширений більше, ніж він був за радянських часів. Буде штучне покриття на полі. Ну, легкоатлетичні доріжки ми вже згадали з вами, тобто і будуть відновлені трибуни, і головне, ми маємо алею над всім цим, завдовжки 2 кілометри. Вона теж буде відновлена і у вільному користуванні. Тобто там буде охорона, але ми всі будемо користуватися цим. Це прописано в договорі, і головне, що там прописано без права капітального будівництва. Студія. Це важливо, аби не забудували. Ще у мене буде у вас це в наших силах. Ще у мене до вас буде одне питання, але перед тим я хочу звернутися до наших глядачів. Ви всі можете зараз приєднуватися до ефіру, можете дзвонити в прямий ефір. Номер телефону ви бачите прямо на екрані і ставити свої питання депутату Київської міської ради Ярославу Діденко. Він з нами зараз на прямому скайп-зв'язку, і ви отримаєте всі відповіді. Можете скаржитися, можете висловлювати побажання, можете висловлювати свої якісь, як кажуть, фе. Ярославе, ще питання так само про Печерськ, про кінотеатр «Зоряне». Як ситуація з ремонтом кінотеатру «Зоряного» і як так вийшло, що там надбудовують ще 2 поверхи? Так, дивіться, яка ситуація була з документом? Ну, ви розумієте, тобто кінотеатр «Зоряний», фактично він, ви можете подивитися історію, «Воєликс», він продавався під забудову 18-поверхового хмарочосу, чергового, там поруч є сенатор. Хто це продавав? От хто, як це може бути? Кінотеатр «Зоряний», він був в якій власності? В комунальній? Ні. Це приватна установа. От розкажіть, будь ласка, дуже цікаво. Як це могли, хто міг продати? Наші попередники в 2004 році рішенням Київради передали фонд держмайна цей кінокомплекс. Для приватизації він був приватизований, за нього сплатили там біля 800 доларів за метр приблизно сплачувалось, він був 4 тисячі метрів, і він отримав нового власника. Ну, прізвище називалося минулого речника ДУС, Державного управління справами при Януковичі. Після наших, ну, Революції Гідності цього періоду будівля продавалась, і був вкрадений фонтан, був переписаний на фізичну особу, фонтан мешканця Київської області, фонтан біля Зоряного, да. І все це вкупі продавалось під 18, з проектом 18-поверхового. Я його бачив, але вперлися з прокурорами про те, що фонтан треба повернути. З'ясували, що була помилка реєстратора, вони мають право на технічну помилку, ніякого покарання вони не понесли, ці нотаріуси, реєстратори. Фонтан повернули в комунальну власність, він є на балансі зараз керуючої компанії Печерського району, комунального підприємства. Сам «Зоряний» був проданий підприємству, яке займається харчуванням, ресторатори. Да? Це мережа, яка колись була Тарантіно Груп, але вона вже ця група розвалилась, да, і там залишились 2 молоді особи, і вони вклали кошти. Оце, що ми побачили зараз від «Зоряного», тобто вони на протокол під час засідання сказали, що вони нам, киянам, гарантують створення 4-зального кінотеатру сучасного за їхній кошт. Ми не витрачаємо київського бюджету жодної гривні. Тобто ці кінозали будуть розташовані на перших 2 поверхах. Але вони сказали, ви як джентльмени маєте розуміти, що це буде дотуватися. Тобто потрібно щось нам здавати в оренду, щоб ми могли вкладати кошти в ваше кінонасолоду. А ви ж пам'ятаєте, що ми вимагали, щоб цей кінотеатр був, по-перше, цікавим,
бо «Зоряне 90» вже не відвідували, бо він був, концепція його була ну, непопулярна, тобто старі фільми. Тобто це має бути цікаві стрічки, це має бути мистецький центр, тобто колись «Зоряний» і був базою для фотовиставок, там відбувалися зустрічі дуже цікаві. До речі, ми всі школяри наближених навчальних закладів, ми відвідували безкоштовні сеанси. Теж таку обіцянку ми отримали, і я думаю, що ми побачимо ці безкоштовні сеанси для школярів. Знаю, що вони мені повідомили, юристам я спілкуюсь, про те, що придбано обладнання, тобто стільці і цифрове обладнання, екрани для 4 залів. Людмила Гордоладзе, це наша очільниця кінотеатру «Жовтень» на Подолі. Вона неодноразово під час Революції Гідності в 2014 році мною запрошувалась. Пам'ятаєте, вони там погоріли на Подолі. І ми просили колектив «Жовтня» прийти до нас на Печерськ, прийти звати кінопроцес, створити концепцію. Зараз Людмила Гордоладзе долучена, і краще про кіноконцепцію кіноцентру «Зоряне» вже буде розповідати вам пані Людмила. Я не дуже гарний кінознавець, як тобто і ви. Кінотеатр в «Зоряному» буде? Так, кінотеатр Але буде. Але як вийшло, що в цій будівлі там з'явилося зверху ще 2 поверхи? Там було 3 поверхи, і ці 3 поверхи по документах, вони отримали право, їм дали в наш державний архітектурно-будівельна інспекція на, як це називається, більєтаж. Тобто кожен поверх був поділений на 2. Тобто відбулася реконструкція. Тобто це не нова будівля, це реконструйований кінотеатр. Оцю надбудову на Майдані Незалежності теж можна назвати більєтаж. До речі, чутки були сьогодні в Фейсбуці, що там продовжуються ці роботи. Як в театрі. Дивіться, це приватна власність. Я був автором проєкту рішення, підтриманого Київрадою, про повернення в комунальну власність, за що колеги з сусідніх фракцій обзивали мене більшовиком, експропріатором. Але, ви розумієте, це був єдиний. Я 10 років займався цим кінотеатром і повідмовлявся від всіх пропонованих благ у разі побудови там хмарочосу. Тобто цей варіант пропонували? Не розглядався мною. Пропонували? Блага? Про це вели розмови. Вас намагались підкупити? Долучання всіх там громадських активістів. А скільки грошей пропонували? Відкрити таємницю? Там не гроші, ні. Там, а що пропонували? Квартирами давали? Гроші. Там взаємодії, розумієте, як завжди оці розмови. Ми взаємодію, вам підтримку всіляку, але я сам себе підтримую, мені не потрібно. А квартиру, гроші не пропонували? Якщо б це була квартира, гроші, я б звернувся до прокуратури з позовом про провокацію хабаря. Угу. Зрозуміло. Тому до цього воно не доходило. І реально метою було відновлення кінопроцесу, бо, ви розумієте, після закриття Києву, після втрати України на Городецького, кінопанорами, кінопалацу, України... Київ зараз не працює. Орбіти, і фактично ми зараз, ця суперечка внутрішня Києва, минулих і нових орендаторів, ви знаєте, там історія була, що за 40 тисяч гривень орендували більше 7 тисяч метрів, а зараз запропонували 2 мільйони на місяць, але не можуть розпочати кінопокази, бо приміщення зараз потребує капітального ремонту, фотографії є. Тому це питання буксує поки що. Для нас, киян, просто кінопокази зупинились, і ми залишились без кінотеатрів в центрі, в Печерському районі. Так. Тому нам залишається, Гулівер я не рахую. Да? Тобто я назвав всі втрачені, ще забув «Орбіту» назвати, мабуть. До речі, «Зоряний» приватизувався всередині 2000-х разом з Україною на Городецького. Ви бачите, Україна вже закрита. Україна довго і дуже продуктивно працювала. Там були кінопокази, там були хороші кінопокази, там були найсвіжіші кінопрем'єри українські і голівудські. Але зараз щось накрився цей кінотеатр мідним тазом. Ви розумієте, кінотеатр потрібно підтримувати фінансово, бо він завжди в наших молах,
торгівельних центрах, так. Він як якір розглядається. Тобто він окремо не може функціонувати. Правда? Він, да, дотування. Тому я і наполягав, щоб хтось із київських наших перевірених митців, як Людмила Гордолаця, займалися Зоряним. Я впевнений, ну, в жовтні, ви знаєте, там і авторське кіно, і фестивальне кіно. Там все. Там є і тижні італійського, англійського кінематографу. Ну, цікаво відвідувати. Бо і я сподіваюся, я ще наполягав, щоб Зоряний був центром українського кінематографу. Кажуть, що там буде працювати. Це Гордолаця мені на останній бесіді казала, що буде наш комітет по відбору стрічок на Оскар. Комітет «Оскар», не наш український, буде працювати. Тому, розумієте, для мене завдання було відновити кінопокази і зробити, ну, вимагати, я можу лише вимагати і контролювати, не переходячи рамки ну, закону України про статус місцевих депутатів, розумієте? І я ж там не буду якимось громадським рекетом займатися. Просто була позиція, ну, ніяких хмарочосів. 10 років я цим питанням займався. Ну, Арсеналом трошки довше, стадіоном, бо там була складніша ситуація. Я фактично, щоб повернути в приватну власність, буде дуже складно. Ну, розумієте, стимулювати власника, почути думку громади, киян, про те, що необхідно зберегти профіль кінотеатр, це єдиний був в мене засіб дієвий. Студія. Так, звичайно, я вас уважно слухаю. Ярославе, в двох словах, будь ласка, в двох словах, а що сталося з кінотеатром «Україна»? Чому він перестав працювати? Тому що ходили чутки, що там на його місці будуть зводити якийсь великий торговий центр. Так, дійсно, кінотеатр «Україна», я особисто, як киянин, вважаю, був найцікавішим. Тобто коштів в нього було вкладено дуже багато, і він був останнім разом із Зоряним побудованим радянським кінотеатром. Ну, багато радянська держава, вона, ну, як була дуже... Кінотеатр, він розраховувався, коли встановлювався в Києві, на кількість мешканців, тобто ця мережа кінотеатрів, Київ був насичений. Україна був одним з найкращим. І обладнання, ну, коли була приватизація, він же був у власності приватній. Власники придбали чудове обладнання, воно було найкращим в Києві, я вам скажу. Я вивчав це питання. Що сталося з кінотеатром, які плани у власників? Я чув, що буде стекляшка. Що таке стекляшка? Вчора, я вчора був на Городецького. Стекляшка – це 5-6 поверхів буде, ну як сказати, що там на Городецького, розумієте? Там же хмарочос не поставиш. Ну мабуть, там буде не поставиш хмарочос, бо він поїде вниз. Да, і поруч розташовані пам'ятки архітектури будинки, які просто унеможливують висотність вище, ніж їхні дахи. Ну, так. Тому ми будемо мати там, ну, може, 2 поверхи. Кінопанорама в такому ж стані. Але розумієте, ну от скажіть ще прізвище однієї людини, хто в Києві от зубами вчепився, і да, нехай вони добудують один поверх, але кінопрофіль мають зберегти. За жоден кінотеатр, це, як у нас кажуть, є такі на жаргоні, стрьомно. Тобто ні один депутат не хоче братися за кінотеатр. Подивіться, в центрі міста славетні назви: Україна, Орбіта, Кінопалац, Кінопанорама, Київ. Да? От за Київ взялися, і який скандал. Тому, ну, це треба робити громадою, і лише тоді буде ефект від цієї боротьби. Зоряний буде кіноцентром «Зоряний», і в ньому відбуватися кінопокази. І я сподіваюся, що кияни будуть його відвідувати, а власники зроблять нам цікавий кінотеатр. Тобто, який ми будемо з радістю відвідувати. Це ми з вами вже з'ясували, що буде в «Зоряному» кінотеатр. А Україну, так, хто дав дозвіл в Україні робити стекляшку замість кінотеатра? Я про дозволи, вибачте, я ще не казав, чутки, плітки ходили про те, ну, що... Чутки, так, це важливо. Я можу просто за ваші ініціативи, я зроблю депутатське звернення. На жаль, це не мій депутатський округ, де я обирався. Я можу по Городецького уточнити деталі, які існують на зараз документи на реконструкцію України. Я закликав своїх колег-депутатів, ну, наприклад, депутата, який був там представником громади вулиці Городецького, добувати цю інформацію і відстоювати позицію громади. Але відновлення кінотеатру – це неблагодарне
діло, розумієте? Угу. Тобто тебе обвинять в експропріаторстві, в більшовізмі, що ти не поважаєш приватну власність, а ці кінотеатри, я нагадаю вам, вони приватні. Вони були приватизовані в середині 2000-х років. Ярославе, ми будемо дуже вдячні, якщо ви зробите депутатський запит, або принаймні поспілкуєтеся з вашим колегою, який відповідає за цей округ. Добре? Так, мені підказують, є вже телефонний дзвінок наших глядачів, які були стурбовані цією бесідою, яких вона схвилювала, і хочуть, можливо, поставити якесь питання або висловити свою думку. Доброго вам дня, як вас звуть, скажіть, будь ласка. Меня зовут Нина Петровна. Так, Нина Петровна. Я проживаю по Московской 41/8. Угу. У меня вопрос к вам. Через наш двор едут вот в середине нашего двора детский садик. Так. И это просто какая-то проезжая часть. С утра и вечером этот дым коромыслом просто невыносимо. Постоянные скандалы между этими водителями. Ну и весь двор загружен машинами. Пройти на детскую площадку страшно, держишь ребенка, потому что машина может наехать. Они тут едут как хотят. Так це скажіть, пані Ніно, це через дитячий садок чи як? Я не зрозумів вас. Ви сказали... Так, нас... через дитячий садок. Через дитячий? Так. Так, а що? Що ви пропонуєте? Закрити дитячий садок? Ну, я не знаю. Але може якось може... Ну, а що зробити? Треба ж... Ви розумієте? Добре. Ярославе, ви дайте відповідь на це питання, тому що я буду замість вас це робити. Ніна Петровна, да, дуже гарно чув ваше запитання. Дякую. Ви справжня патріотка нашого Печерська, Києва. Дивіться, справа з Московською 41/8 в тому, що дійсно, що в Пентагоні радянської забудовки там знаходиться дитячий садочок. В'їзд фактично в нього йде з Цитадельної вулиці. Дуже була загружена машинами Цитадельна, і зараз цими пластиковими червоного кольору делінізаторами ми розмежили, і зараз трошки краще стало їздити Цитадельною. Це вимагали спільно із вашими сусідами. Вирішити питання під'їзду батьків до дитячого садочку, який знаходиться у дворі вашого будинку, зараз лише можливо шляхом шлагбауму, побудови якоїсь перепони на шляху на в'їзді до вашого двору. Іншого виходу просто немає. Так був побудований Печерськ історично, і дійсно за радянські часи ми ніхто і не планував такої кількості автомобілів, яка буде використовуватися на Печерську. Ну, от уявляєте, у мене поруч із приймальною, яка розташована на Московській, знаходиться бізнес-центр «Сенатор». Тисяча автомобілів співробітників цих офісів, які орендують приміщення, приїжджає зранку. Тисяча автомобілів і ввечері їде. Я ж не їжджу багато по інших районах. Але за цими людьми треба прибрати, треба утримувати асфальт. А кошти бюджету київського, вони пропорційно по всіх депутатах розподіляються. Так. Я тільки що розмовляв з своєю колегою Харківського масиву. Вона має, її обрали жителі 38 будинків. А мене обрали жителі 187 будинків багатоповерхових. От така різниця, розумієте? І ви уявіть, які роки забудови. Тому Печерська і Харківського масиву. Тому це дуже різні проблеми. Це, ну, в неї будинки 85-го року забудови, 38 дахів, а в мене 187, із яких лише 50 – це є дореволюційні будинки. От так ми і живемо. А коштів всім однаково. А інколи називають, що ми як політичні корупціонери, бо Ярослав Діденко отримує більшу суму коштів порівняно з іншими депутатами. Я завжди її буду отримувати і буду битися. І Печерськ ніколи не обере своїм представником людини, яка буде нездатна вибити більше коштів для Печерська. Бо Печерськом користуються всі кияни. І я із гордістю заявляю, що для мене це велика честь бути представником печерян, своїх сусідів, і все буду робити, щоб Печерськ отримував ще більше суми коштів. Це мається на увазі наші школи на Ліпках і на Печерську. Половина з школярів, яких навчаються з інших районів.
Ну, шановна Ніна Петрівна, від себе додам, ось Ярослав вам сказав, встановити шлагбаум ви це можете, якщо у вас є ОСББ, або з іншими мешканцями ви можете об'єднатися, або, наприклад, так само, от, наприклад, у мене дворі ми вирішували подібне питання, таку проблему, за допомогою всі скидалися і встановлювали такі бетонні напівкулі, які заважають машинам проїжджати у двір. Але тоді ви маєте розуміти, що не тільки чужі машини не будуть заїжджати, а й ваші власні машини не зможуть потрапити у двір. Тут, як співали у відомому фільмі, думайте самі, рішайте самі. А у нас є ще один телефонний дзвінок від глядача. Доброго дня, як вас звуть? Доброго дня. В мене район, в мене Кишевський, а в Сьопушинський. І питання ось таке. Київські депутати нарешті наведуть порядок в перевізниками. Що я маю на увазі? Я інвалід другої групи, учасник бойових дій. Правда, не Донецька, а Афганістан. Показую посвідчення. Мені кажуть, ми навозимо тільки двох. Питаю, бо салон майже пустий, 5 чоловік. Це було о 6 ранку. Питаю, є хтось інвалідів в салоні? Підніміться, будь ласка. Жодного. Виходить, я тебе сказав, що я тебе не привезу. І ви що в хує в шию? В зв'язку з цим таке питання. Ну, нарешті, в законі чітко прописано, що учасники бойових дій і інваліди користуються безкоштовним проїздом. Скільки ще київська влада буде попускати ось таким перевізникам? Нарешті, буде в порядок. Це 23-й маршрут автобус, а маршрутка автобус 78-й маршрут. Розберіться, будь ласка. Ну, скільки ж можна? Дякую. Ярославе, є вам що сказати? Так, я прошу, скажіть мені час. Якщо станеться така ситуація, може ви не помітили, але якщо ви зустрінете, скажіть мені номер автомобіля, і ми по годині побачимо, який з водіїв був за кермом цього автобусу, і відповідно я звернусь з вимогою догани зробити цій людині до звільнення. Він порушив правило. І традиційно в Києві ми поважаємо людей, які віддали частину свого здоров'я за нашу державу. Не дочекався глядач, поклав слухавку. Ну, я думаю, що він почув, і я думаю, що ви теж розділяєте цю позицію. Абсолютно. Це найчіткіший план, як можна вдіяти у такій ситуації. Ярославе, сьогодні ще далі планується засідання сесії Київміськради? Так, до 3-ї години буде перерва. Сьогодні дуже цікавий факт був. Ви знаєте, що зараз міський голова протистоїть фактично чиновникам уряду, які пропонують обмежити кількість коштів, які повертаються до київського бюджету з центрального державного бюджету. Це ті кошти, які у вигляді субвенції нам повертаються за податок на доходи фізичних осіб. Ви знаєте, що історично київський бюджет, ми кияни, сплачуючи податки, ми дотували, ми підтримували інші міста і регіони. Але зараз місто Київ потребує цих коштів, і я як киянин проти того, щоб ми кияни своїми податками дотували і підтримували інші міста. Зараз ці кошти необхідні Києву, бо важкі інфраструктурні об'єкти потрібно вирішити. Ви бачите, які скандали точаться щодо мостів, які зараз аварійними знаходяться. І фактично для Києва ці 2-3 мільярди гривень, вони були дуже потрібні. Ну, це вартість одного нового мосту. Тому так, а як, скажіть, будь ласка, коротко, як Київ може, як Київміськрада і як голова Київської міської ради Віталій Кличко, як можна протистояти, скажіть, уряду в даному питанні? От що робити? А я вам підскажу, просто у нас буде перший. Щоб ми розуміли, я запропонував провести перший депутатський мітинг, тобто ми всі піднімемося, коли поїдемо до стін уряду на Грушевського і спитаємо, чому киянам не повертаються їхні кошти, які вони сплатили у вигляді податків. Тобто мітингувати вже будуть депутати? Так. А що це буде за мітинг? Будуть якісь, не знаю, спец... Ні, ми просто всі встанемо наступної сесії, якщо побачимо, що бюджет не передбачає повернення коштів киянам. Ми встанемо, підемо, буде такий депутатський мітинг, запрошую киян підтримувати теж своїх представників. Бо ці кошти, без цих коштів місту нашому рідному буде дуже складно. Ну, звичайно, буде дуже складно. Так, а... І без цих коштів, я так розумію, мости не відремонтуються, особливо міст Патона, який просто в критичному стані.
Ні. Зрозуміло. Нам потрібні ці кошти. Зрозуміло вас. Так само я хочу вам додати, я не знаю, місце... місцеве самоврядування цинічно грабують. Про це так само заявив мер міста Дніпра Борис Філатов про бюджетний процес, який відбувається в Верховній Раді. Він так само обурився, що спробам нинішньої владної партії залишити місцеві бюджети без грошей. То, можливо, вам варто об'єднатися з депутатами Дніпровської міської ради і зробити спільний мітинг? Ну, якщо вони будуть в Києві, то доречна ваша пропозиція. Слухайте, будуть в Києві. Просто так, знаєте, випадково нічого не буває. Треба подзвонити або написати смс-ку. Приїжджайте, помітингуємо. Будемо кликати, да, підтримую повністю. Ідея цікава. Тобто, всіх, ну, будемо чекати. Напишемо їм смс-ки, будемо чекати. Але я думаю, що київські депутати на чолі з Віталієм Кличком ми вже будемо вимагати за всі міста. Тобто, якщо кошти збираються в цьому місті, по-перше, вони мають витрачатися на інфраструктуру цього конкретного міста. Ну і на розвиток, звичайно. Пане Ярославе, дуже дякуємо вам, що приєдналися до нас, що були з нами на зв'язку. Нагадаю, Ярослав Діденко, депутат Київради, заступник голови постійної комісії з питань власності. Його було обрано за округом номер 72. Мене звуть Слава Соломка, це була депутатська приймальня на телеканалі «Київ». Подивимося зараз новини, а після чого чекайте на СТН «Панораму» так само зі мною.